ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Миколаївці привезли вантажівку сміття до Інгульської адміністрації і висипали його біля входу. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Також організатор акції Олександр Дяченко пообіцяв, якщо влада і надалі ігноруватиме вимоги городян, то наступного разу сміття буде не під районною адміністрацією, а під міською. Охоронець адміністрації Інгульського району викликав поліцію. Активісти не пручалися. За годину після вивантаження сміття територію адміністрації Інгульського району прибрали працівники комунального підприємства «Дорога». Станом на 24 вересня декларації з лікарями уклали 501 500 жителів або 44% населення Миколаївської області, що перевищує показник по Україні, який становить 42%. За даними Управління охорони здоров'я Миколаївської області, найбільшу кількість декларацій уклали у Вознесенську – це 78% жителів. Найменшу кількість декларацій зареєстровано у Олександрівській об'єднаній територіальній громаді – 26%. Прощання з літом у Харчатівському лісі організували вихованці айкідо-клубу та товариства японської культури «Такікадзе». Активний відпочинок на свіжому повітрі поєднували із еколого-натуралістичною ініціативою. На галявині Харчатівського лісу разом зі своїми батьками зібралось близько 40 дітей. Малеча танцює, грає та займається спортом. З допомогою тренера з лука намагається поцілити наймолодша учасниця айкідо-клубу – 4-річна Марійка Кизима. За рік занять дівчинка вже має нагороди. Одна чербиста, одна золотая. За то, що я хорошо тренуваю. Прощальний осінній виїзд Марійка Кизима відвідала разом із мамою. В будь-якому подобається, тому що це... У будь-якому випадку подобається, тому що у нашому такому метушливому житті це додатковий час для відпочинку, навіть просто з родиною. А якщо рахувати, що тут в нас чудові тренери, які звертають на дітей увагу не тільки заради жорстких спортивних занять, вони дають можливість відпочити душею і тілом. Ось в таких місцях будемо їздити, нам дуже подобається. Осінній виїзд для членів айкідо-клубу завершує серію літніх таборів. Ми дуже часто виїжджаємо до Харчатівського. Ну, по-перше, це зручно, то, що це рядом з містом. Тут дуже гарна природа, дуже гарний ліс, він чистий. По-друге, ми проводимо школу виживання для дітей улітку. Ну, всі ці заходи роблять з них дуже велику команду, бо ми і надаємо їм завдання, які їх зближують і надають можливості спілкуватися друг з другом. Цього разу учасники заходу вирішили запровадити японську традицію прощання з літом, висадивши 15 дерев. В цей день люди спеціально купують квіти, саджанці, дерева маленькі, дерева великі, все, що можна посадити. І на міських площах, або якщо це не в місті, у будь-яких населених пунктах, роблять такі громадські клумби. Кожен виносить свою лепту і потім приходить, милується тим, що він посадив, що росте. Він доглядає цю квітку або дерево і завжди приємно, коли ми бачимо плоди своєї праці. У традиційних японських костюмах діти саджали вишню, глід та берест. Так і знав, що прийде. Кожен рік будемо сюди їхати та вінчати.
Ми саджаємо дерева, тому що це зелені легені нашої планети. Ми дихаємо киснем, який вони виробляють. Ми саджаємо дерева для того, щоб інші люди, якщо вирубають одні дерева для своїх потреб, ми саджаємо і їх буде більше, а не менше. Ми саджаємо дерева, щоб допомогти нашій планеті. Мені дуже сподобалося садіння дерев, тому що коли я приїду наступного року до лісу, тоді я побачу, як вони підросли. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Києві відбувся чемпіонат України з 12-годинного та добового бігу. Серед жінок золоту медаль завоювала 46-річна Валентина Ковальська з Миколаєва, яка за 24 години пробігла 143 кілометри 347 метрів. 12-годинний біг виграла Анастасія Лежино з результатом 69 кілометрів 211 метрів. Серед чоловіків Сергій Гусуляк посів шосте місце – 173 кілометри 917 метрів. Чемпіоном країни став закарпатець Андрій Ткачук – 201 кілометр 688 метрів. З 28 до 30 вересня у спортивному комплексі «Надія» відбудеться турнір єдності з баскетболу. Окрім українських команд, у змаганнях візьмуть участь спортсмени з Грузії та Білорусі. Турнір розпочнеться 28 вересня о 18:00. Першими на ігровому полі зійдуться баскетбольні клуби «Батумі» 2010 Грузія та «Цмокі» Мінськ. Закриття та нагородження переможців заплановане на 30 вересня о 16:15. Вхід на всі турнірні ігри вільний. Двадцять 8 та 29 вересня в Миколаєві відбудеться п'ятий фестиваль короткометражного кіно «Громадський проектор». Участь у фестивалі беруть автори ігрових та документальних фільмів з України та за кордону. Як вдалося створити у Миколаєві кінофестиваль, що став міжнародним? Як змінюється рівень професійності авторів кіно? Яким чином фестиваль бере участь у процесі формування громадського суспільства? Про це сьогодні дивіться в програмі «Тема дня» о 19:20 на телеканалі «Миколаїв». Гість прямого ефірю Андрій Лохматов, голова організаційного комітету фестивалю «Громадський проектор», ведучий Федір Бондар. Долучайтеся до розмови за телефоном прямого ефіру 76 92 33. І на цю годину це всі новини. Наступний випуск чекайте вже о 19:00. Гарного вам вечора!